Ну, а ми переходимо до ще одного будівельного скандалу. Битва за історичні пагорби Києва. Сьогодні громадські активісти вкотре прийшли на гору Юрковицю, щоб зупинити будівництво приватного маєтку. Від часу минулої акції будинок виріс на 2 поверхи. Люди пробралися за зелений паркан. Що було далі, розповість наш кореспондент Ксенія Веркалець, яка повернулася з Татарки. Ксенія, привіт, тобі слово. Добрий вечір, колеги. Кияни упевнені, що приватному маєтку не місце на історичних пагорбах. Ця земельна ділянка на горі Юрковиця на Татарці – це історична місцевість. Будівництво, яке тут розгорнули з рік тому, незаконне, упевнені люди. З собою люди прихопили лопати та балончики з фарбою. Разом із ними був і такий собі собака-охоронець. Я вперше на цій акції побачила такого чотирилапого громадського активіста. Зруйнований унікальний природний ландшафт, якому понад 1,5 мільйона років. І він продовжує будівництво. Він зробив, до речі, злив каналізації прямо в парк. Протягнув протиправно туди трубу. Коли люди пройшли за паркан, вони жахнулись. З часу минулої акції будівництво виросло на 2 поверхи, а сам будівельний майданчик аж на десятки гектарів. Хоча минулого разу, на минулій акції, з рік тому, забудовник божився, що він згорне будівництво. Він зруйнував, засипав схил цієї стародавньої 1,5 мільйона років тому гори і продовжує далі забудову. Попри те, коли на попередніх акціях ми викликали міліцію і природоохоронну прокуратуру, він обіцяв на камери публічно про те, що до з'ясування всіх обставин, в тому числі і території, він призупиняє тут будівництво. Самого ж власника цього масштабного будівництва на місці події не було. Охоронці, коли побачили камери та активістів, розбіглись світ за очі. На місце інциденту викликали патруль правоохоронців. Утім, міліціонери лише розвели руками. Складу злочину вони не побачили. Чоловік, який називає себе власником цієї земельної ділянки, який розвів тут будівництво, прибіг вже на сам кінець акції. Я встигла зняти його на мобільний телефон. Чоловік запевняє, у нього є дозвіл на будівництво і не хоче чути про те, що це історична земельна ділянка. Він це заперечує. Колеги? Дякуємо, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка розказала про битву за історичні пагорби Києва.